Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Сліжу», який ведуть російські партизани, заявив, що у своїй квартирі в Москві знайдено тіло жінки, її ідентифікують як українську зрадницю Євгенію Більченко. 6 кульових поранень, пише телеграм-канал, та записка на видному місці. Так буде з кожним за наших хлопців. Клятий космополіт, російський поет, український громадянин, лівий філософ Європи, антиглобаліст, анархіст, постмодерніст. Модерніст, пацифіст і лузер. Так пише сама про себе Євгенія Більченко, а окружна прокуратура Києва додає колаборантка. Колишній викладачці столичного університету, яка не раз потрапляла в скандали через свою антиукраїнську позицію, повідомили про підозру у державній зраді. На замовлення російських спецслужб Більченко створювала мережі агентів для отримання даних про розташування ЗСУ і ТРО. Суспільна культура нагадує історію поетки і професорки Євгенії, яку не звільняли з посади навіть попри публічне листування з терористом Прилєпіним. А також публікує реакцію на цю новину української культурної спільноти, яка в своїй більшості задається питанням, чому лише зараз. Добре знана в українських літературних колах, Більченко була професоркою кафедри культурології університету. Драгоманова перекладала вірші українських поетів російською мовою, заснувала в Києві літературно-поетичну студію, як для початківців, так і для відомих поетів. Щодо поглядів, Євгенія була учасницею Революції Гідності у 2014 році. Її вірші увійшли до кількох збірок і антології того періоду. Тим не менш, у 2018 році Більченко розкаялася в тому, що брала участь у подіях Євромайдану і попросила вибачення у світу, Донбасу та Одеси, проводила творчі виступи в Росії. Також вона публічно розкритикувала закон про мову, назвавши його звичайним фашизмом. Називала Україну тоталітарною державою, де є неонацизм, а в Росії натомість не бачила жодних проявів тоталітаризму та українофобії. Більченко вважає, що в Україні процвітає людино-ненависницька ідеологія і ксенофобія. Діє націоналістична цензура. Поетка також порадила втікати з України. Біжіть звідси подалі, тут дно дна. Повна втрата соборності, цивілізованості і незалежності. Не прощайте мене, рідня. Після початку повномасштабної російської агресії в Україні Більченко помітили у російському місті Пушкіно, де 26 червня відзначили День російської слави. На фото, яке оприлюднив активіст Сергій Стерненко, Більченко у чорній футболці з латинською літерою Z, яка є символом російських загарбників в Україні. Символ розфарбований у кольори російського прапора, також на косах у Більченко гумки для волосся на кшталт триколору. За даними слідства, з лютого 2022 року підозрювана особа, перебуваючи на території Росії та діючи на замовлення кураторів з РФ, створила та адмініструвала у месенджері Telegram низку груп. У цих групах жінка вербувала українців, щоб ті надсилали інформацію про розташування та переміщення військовослужбовців, Збройних сил і територіальної оборони у Києві та Київській області. Ім'я організаторки агентурної мережі правоохоронці не називають. Але на оприлюднених фото колишня викладачка культурології Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Євгенія Більченко. Її у липні 2021 року було звільнено за антиукраїнські висловлювання і використання мови ворожнечі. Євгенія Більченко завербувала понад 10 людей. Вони з 24 лютого, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, обходили визначені ділянки у Києві та Київській області, фотографували місця дислокації та пересування українських військових. Потім ці відомості передавали куратором з силових структур Росії, зазначають у прокуратурі. Крім того, на своїй сторінці ВКонтакті та на каналі YouTube поплічниця росіян викладала відео та поширювала дописи, в яких виправдовувала збройну агресію РФ проти України та визнавала правомірною. Також у цих повідомленнях жінка закликала до насильницької зміни та повалення конституційного ладу і захоплення державної влади в Україні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!